До Ракошинської сільської ради входить 6 сіл. На кожен населений пункт по одному дитячому садку. Джерела надходження води тут природні, здебільшого криниці та глибоководні свердловини. Однак час від часу вода зникає, і особливо це відчувають працівники дошкільних навчальних закладів. Особливо ці останні 3 роки щось з водою сталося, і якщо рівень води паде в колодязі, і вона стає така непридатна для пиття. Ми заявили про це. І тепер вже питання вирішується, буде скоро вже, на слідуючий рік нам кошти виділять, половина сільська рада, половина відділ освіти, і думаємо, що це питання, проблема ця в нашому дитячому садку вирішиться. Тепер погода в нас така була жарка, дощі майже зовсім не падали, буває, що зникає вода. Це тільки останні роки так. Раніше такого не було, вода в колодязі була завжди частенька. Коли бракувало води, користувалися технічною та додатково завозили бутлі з питною водою. У сільській раді з проблемою добре знайомі. Проте зазначають, дитсадки перебувають на балансі районного відділу освіти. До цього часу у нас не було ніяких проблем з водою. У нас є проблема 3-му садику з водою, а ця проблема 4-го садика виникла тепер буквально 3 дні тому. Дитсадку у Бенедиківцях цього року виповнилося 50 років. І за весь час нестача води не несла систематичний характер. Однак у сусідньому селі Зняцьово висихання води призвело до тимчасового закриття дошкільного закладу. Перший рік, цього року перший рік, така, що проблема була з водою, що ми змушені були закрити садочок, тому що в шахтному колодязі зовсім пропала вода. Будуть бурити скважину, вже прокопали якби траншею на водопровід. Вчора санстанція в нас була, взяли воду на пробу. Висихання води у криницях Мукачівщини – яскравий приклад локального впливу глобального потепління. Тому єдиний вихід – буріння свердловин для надійного джерела водопостачання.